Ігорю, Вадиме, Кириле, Максиме, Назаре, Тимуре, Тарасе, Ярославе, Олеже, Андрію, Анатолію, Антоне, Аркадію, Дениса, Дмитра, Євгена, Івана, Михайло, Артема, Бориса, Валерію, Володимира, Остапе, Олександре, Олексію, Петре, Павле, Ростиславе, Руслане, Семене, Святославе, Сергію, Юрію. Я знаю, що ти зараз там, в самому пеклі. Знаю, що всі ці дні війни ти захищаєш свою матір, свою дружину, своїх дітей, свою землю, мене. Я знаю, що попереду в тебе страшні бої, що ти втомився, що сам отримав поранення і вже побачив багато смерті. І втратив побратимів. Але я хочу, щоб ти знав. Твоя донька вчить для тебе віршик і малює малюнки. Щоб зустрічати тебе в день перемоги. Твій син пишається тобою. Та коли бачить, як плаче твоя дружина, обіймає її і стає твоєю кращою копією. Твоя матір молиться за тебе разом з усією країною. Жінки з усього світу мріють познайомитися з тобою, якщо твоє серце не зайняте. Чоловіки зі всього світу питають себе, а чи є в них така відвага, така сила, щоб захистити свою землю? Вся Україна працює в тилу, щоб ти відчував її підтримку. Я хочу обійняти тебе. Розцілувала б тебе. Я молюся за тебе. Тобі так пасує форма. Усміхнися прямо зараз. Я вірю в тебе. Я пишаюся тобою. Я чекаю на тебе. Я тримаю тебе за руку. Я так вдячна тобі. Дякую тобі.